Консервація недобудованого будинку на зиму в Україні буде дуже актуальна. Пам'ятаю стрім на попередньому каналі, прохання на українському каналі проанонсувати і розглянути зі свіжим поглядом. Валерій, поки в нас йде війна, стріми вони не будуть тематичними. Ми зустрічаємось вівторок, в четверг, я відповідаю на ваше питання. Тому зараз я буду відповідати на ваше питання, а потім окремим відео зроблю виразку і опублікую. Консервація. Є ті місця, на котрі обов'язково треба звернути увагу. Почнемо з вами з фундаменту. Наприклад, в цьому році ви побудували фундамент, а далі все, роботи закінчились. Фундамент може бути мілкого залягання або звичайний нижчої глибини промерзання. Тому, якщо ми дивимося з вами на фундамент, незважаючи, який у вас мілкого або звичайний, обов'язково робимо з вами тимчасове вимощення атмоску. По-русски атмоску. І з чого? З любого матеріалу, котрий не пропускає вологу. Це може бути БУ-банер, двойна плівка, одинарна теж підійде, двойна просто буде надійніше, але одинарна теж підійде щільністю десь так товщиною 100-150 мікрон. Ось. На ширину десь мінімум 1-1,5 метри і закопуємо цю плівку десь на 10-15 сантиметрів в ґрунт. Для чого, хлопці? Для того, щоб вітром цю плівку не зірвало, і для того, щоб захистити її від ультрафіолету. Отаке вимощення може прослугувати вам десь так років 10. Так, вона тимчасова. Але може слугувати достатньо довго. Тому використовуйте. Це небагато роботи, але все ж таки краще зробити. Це дозволяє захистити ваш ґрунт під фундаментом, щоб він був більш сухий. Чим суше ґрунт, тим краще, тим менше морозне почіння буде на ваш фундамент давати навантаження. Тому що коли прийдуть морози, то при замерзанні ваш ґрунт може ваш фундамент підняти і ось тут його переламати. Тому щоб такого не було, захищайте ґрунт від вологи. Ухил-нахилу, чим більше, тим краще, але десь, так скажемо, від 2 до 5 см на метр. Кут нахилу. Зробили. Далі. Якщо є будівельні матеріали, краще їх скласти на вашому фундаменті, тому що це додаткове навантаження, котре буде робити опір морозному починню. Зробили. Якщо у вас є, наприклад, якийсь підвал, басейн, приямок, неважно, тобто ви зробили фундамент, а в ньому є приямок. Так, як його, господі, як його там? Зверніть увагу, будь ласка, на те, що мороз, він може проморозити стінки вашого приямку, підлогу. Ось, і якщо ви зробите відмостку по боках, то морозне починня може зламати ваш фундамент ось таким чином. Тому що воно тут все промерзає. Із-за того, що можуть промерзати як з боку, так і знизу, найкращий варіант все ж таки зробити якесь тепле накриття, утеплювач любий, мінеральна вата, пінопласт з деревом, любе утеплення дуже-дуже згодиться. Чому? Як це працює? Зазвичай в п'ятни забудови температура ґрунта десь порядка там 5-7 градусів. І оці 5-7 градусів вони будуть підтримувати меншу силу морозу внутрі цього приямку. Тому обов'язково робити це накриття і з утепленням. Давайте от я вам зараз фото покажу. Як це виглядає, наприклад, якщо я так сходу знайду.
От на цю зиму в нас був хозблок на одному із будинків, дивіться. Да, от ми робили там підвал от з таких от блоків. Ось. І так, це ви всі це бачили. А ось укриття, бачите? Тобто ми забетонували фундамент, а потім на зиму зробили отаке накриття, захистили від попадання дощу, снігу і накидали, і там теж мінеральна вата, ну, матеріал, котрий був закуплений на об'єкт, так в рулонах він там може і лежати, неважно. Тобто від вологи обов'язково, утеплення обов'язково. Бачите? Оце от є консервація об'єкту на зиму. Зрозуміло, так? Йдемо далі. Тобто обов'язково це робимо для того, щоб туди мороз не потрапляв. І утеплюємо. Далі стіни. Зі стінами там простіше, тому що ви повинні звернути увагу на всі горизонтальні поверхні, котрі можуть бути в вашому будинку. Це парапети. Наприклад, ви збудували два етажа, але ще дахом не накрили. Підвіконня. Зона цоколя, там де фундамент іноді виступає. Ну, наприклад, в нас іде стіна, а ось тут виступає фундамент ваш утеплювач. Так, наприклад. Ну, тут стіна пішла. Що ми робимо? Значить, ось тут обов'язково найкращий варіант все ж таки рубероїд, тому що він стрункий, тобто його вітром отак от не мотиляє. Тому краще рубероїд, котрий прибивається ось тут бруском, щоб вітром його не зірвало. І цей рубероїд, от він отак от свисає, тут себе висить, накриває ваш утеплювач, щоб волога не попадала от в цей стик, ось, і щоб ультрафіолет не розрушав ваш пінопласт, то треба його закрити плівкою. Ну, як варіант, можна закрити плівкою, в котрій замотують пінопласт при продажах. Наприклад, знову показую вам інший об'єкт. Ну, ось, бачите? Ось ми консервуємо об'єкт на зиму, тобто використовуємо оцю плівку. Це плівка, в котрій продається пінопласт для утеплення будинків. От він використовується, але щоб вітром його не зірвало, він там прикопаний в ґрунт і ще бруском додатково зафіксований до стіни. Ось. Ну от цей плівки на рік точно хватить. Якщо вам треба довше, то краще придбати ультрафіолетостійку. Ось, або там чорну, ну, краще чорну ультрафіолетостійку. Так, і всі оці горизонтальні поверхні, теж саме, вкладаєте ось тут теж куски рубероїду, або, от як ви могли побачити, а ні, не могли побачити. Ось на цьому фото можна побачити. Ось, закритий пінопласт. Так, треба сказати хлопцям, щоб ще це закрили. І плівкою закрити вікна, але їх закривати треба не герметично. Повітря в будинку повинно гуляти. Тобто приплив повітря повинен там бути. Там повинен бути невеликий сквознячок. Для того, щоб волога не накопичувалась. Тому слідкуйте за цим. Тут виконане скрите вимощення від мозка. Ось, тому таке. Можна пінопласт пошпаклювати навіть. Ну, якщо ви встигаєте, то можете сіткою його пошпаклювати, таким чином захистити від ультрафіолету. Ну, якщо навіть ви цього не зробите, ну, весною перед роботою треба буде його тоді пошкрябати, пошліфувати, зідрати те, що буде розрушено, там, ну, біля міліметру може від сонця розрушитись там трошки. Нічого такого, в принципі, страшного, але все ж таки береженого Бог береже. Або, якщо ви не хочете забивати вікна, у вас немає часу, то хоча б положіть теж от на ці зони той же самий рубероїд, якимось там цеглинками, блоками його пригрузіть, дошками прибіть, ну, щоб вітром не зірвало. Тому що ви поїдете на зиму до міста і приїжджати сюди перевіряти постійно, це часу не буде, тому краще все ж таки це зробити. Є. Дах.
Дах там, ну, скажімо так, саме страшне, це може вимити вашу огнебіозахист, котрий ви робили, коли дерево промочували, то дощем все ж таки його вимиває, плюс деревина – це все ж таки природній полімер, котрий боїться ультрафіолету, тому на южних фасадах дерево швидше приходить в негодність, ніж на северних, на північних фасадах. Ось, но все ж таки дерево може прожити, просто що навесну, перед тим як дах доробляти, треба буде знову його обробити огнебіозахистом обов'язково. Або використати якийсь там самий-самий дешеву вискодифузійну мембрану, котру ви можете придбати. Вона по техкарті виробника там місяць, максимум 3 місяці вона може служити, але все ж таки для того, щоб захистити дах, вона сезон спокійно відстоїть. В мене китайська вискодифузійна мембрана накривала деревину 3 роки. На третій, після 3 років, це 3 зим, посипався нижній шар, котрий виконував роль гідробар'єру. То він посипався. Мембрана та залишилась ціла, а от той полімерний шар, він посипався. І це дешева китайська. Тому в принципі, якщо ви не хочете, щоб деревину, ну, замочувала дощем, снігом, випікала ультрафіолетом, ну, то можна набити оцю дешеву вискодифузійну мембрану, і вона, в принципі, спокійно рік-два у вас прослужить. Так, є. Далі комунікації. Не забувайте про комунікації. Якщо у вас є якісь там колодязі для скважини, обов'язково їх накривайте, утеплюйте. Можна на люк теж от всякі іноді, от коли є скважина, забувають закрити люк, тому що ландшафт ще не зроблений, відмітка не зроблена, тому люк не монтується. Ну, ніхто ще там толком не знає, на яку відмітку цей люк треба монтувати, то хоча б накройте його дерев'яним щитом з утеплювачем з того ж пінопласту і поліетиленовою плівкою, і присипте його теж землею. Це для того, щоб оці от всі труби морозом не порвало, не розірвало. Обов'язково треба злити всю воду, якщо в системі була, ну, наприклад, ви збирали систему опалення і не закінчили, да, а вікна ще не змонтували, ось, то обов'язково все це треба злити, продути компресором повітрям, щоб всі труби були сухі. Це обов'язково. Так, є. Далі безпека. Ну, іноді деякі замовники, вони ставлять там камери, відеокамери, і я його питаю, ну, і скільки ви їдете зазвичай від роботи до свого будинку? Він так, ну, десь так час, якщо нема цих корки, пробки, як це корки, да, українською, по місту, то десь годину їду. Я кажу, і що за годину, коли ви побачили, що в будинок хтось заліз або став грабувати? І що далі? То тут далі найкращий варіант все ж таки не залишати на будинку якісь такі дуже дорогі речі, наприклад, там систему опалення, ось, або ставити будинок на сигналізацію з охороною. Якщо є така можливість, зараз є системи, котрі працюють від мобільного телефону, пульт охорони знаходиться десь в 2-3 минутах до вашого об'єкту, коштує це десь так, ну, до війни коштувало десь $20 на місяць, ну, в принципі, 100 баксів, там 5 місяців охорони можна сплатити. Ну, не поставити звичайні датчики на рух, щоб вони реагували. Усі для цього достатньо, для того, щоб поставити об'єкт під охорону, якщо там є якісь матеріали, або ви боїтесь, що хтось приїде, познімає всі ваші радіатори. Таке теж, на жаль, буває. Так. Ось так от ми консервуємо об'єкти на зиму. Зрозуміло, так?
А ще одне питання – це коли у вас великий свіз даху. Обов'язково треба поставити тимчасові підпірки. Я їх вам зараз теж покажу. Дивіться. От на всіх цих світлинах ви можете побачити ось ці тимчасові підпірки. Бачите? Тобто це з відходів ми підпираємо, тому що йдуть ще роботи. І для того, щоб снігова нагрузка не согнула наш от тут великі такі свеси, то стоять от такі тимчасові підпірки. І тимчасовий відвід води. Теж на фото. Ось бачите труба. Так як система лівністоку її ще не можна змонтувати, то стоять от такі тимчасові труби для того, щоб відвести воду від будинку. З такими от підпорками. Давайте ще подивимося якісь фотографії. Ось бачите, від лівністоку ми відводимо. Там стоять ліса. Ось ми відводимо. Зараз тут йдуть роботи по обліцюванню. І якщо система лівністоку вже змонтована, то обов'язково треба покласти теж трубу для того, щоб воду відвести подалі від будинку. Я вам зараз фото теж покажу з іншого будинку. Ось бачите, і йде система лівністоку, каналізаційна труба, і вона фіксується так, щоб вона не могла злітити. Тому що коли дуже сильний такий дощ, то йде поток води, він може вдарити по трубі, і цей край підіймається, тому ви тут брусочок бачите. Да? Тобто це все фіксується для того, щоб не було знову проблеми. Отак відвод води від з плоского даху. Він на проволоку тут прив'язаний. Ось. Так, оце труби комунікації, те, що я хлопцям сказав, щоб вони або їх прибрали, або щось з ними зробили. Тому що цей об'єкт, ми його вже законсервували. Замовник зараз за кордоном, тому роботи тут далі не будуть йти. І отак от він виглядає зараз після консервації. І тут теж бачите тимчасові підпірки. Постійні вже будуть робитися, коли буде утеплюватися фасад. Тоді буде вже постійні підпірки. Зараз тимчасові, ви бачите. Труби змонтовані так, щоб їх можна було утеплити. Бачите, такі довгі кронштейни. Ось. Отак консервується будинок на зиму. Так, це додаткові гроші, але все ж таки я казав, що іноді важливіше зберегти те, що вже побудували. Тому що може так бути, що треба буде потім ремонтувати, а це занадто більше гроші ще потребують. От таке довге питання. Раніше був окремий вебінар, а зараз вимушений довго про це казати.